На каналі «Репортер» п'ятниця зустріч з нашим черговим юристом, я так називаю нашого кандидата юридичних наук, доцента кафедри міжнародного та європейського права Національного університету Одеської юридичної академії Владислава Дронова. Вітаю, Владиславе. Є що обговорити, є що обсудити. Я пропоную розпочати з тієї частини. Київщина, кінець минулого тижня, весь світ побачив, що ворог накоїв в Бучі, Пені, Гостомелі, Бородянці. Ми бачили і чули заяви провідних фахівців, політичних лідерів, не завжди юристів. Можливо, були заяви емоціональні, трибунал, суд, Гага, Нюрнберг. Отже, Владиславе, яку інформацію з юридичних полів ти для нас зібрав саме стосовно Київщина, це перше питання. Ну, дійсно, продовжують розвиватись події. Ми в Одесі це відчуваємо, на жаль, також були вибухи там вчора, сьогодні вночі. Не будемо деталі ці зараз обговорювати. Ми розуміємо, що ще два тижні залишилось воєнного стану, якщо враховувати той документ, який діє сьогодні, поки що немає інформації про продовження, можемо лише припускати, що буде продовжено за тією ж процедурою, яка вже була. Але дійсно питання, тема номер один сьогодні не тільки в Україні, а в усьому світі. Це події в Бучі, так звана різанина в Бучі, яку вона вже назву отримала. Безумовно, на жаль, йдеться тут не тільки про цей населений пункт, а про багато інших. І невтішні прогнози є про те, що нова інформація ще буде щодо злочинів, щодо цих звірств. На жаль, це так. Сьогодні працюють правоохоронні органи в цьому плані. Необхідно визнати, що в них зараз дуже складні завдання, і це робота, яка є складною і емоційно, тому що їм необхідно збирати докази, їм необхідно працювати з свідками, з потерпілими, з родичами. Це все дуже складно емоційно, також і професійно. Тому я вважаю, що не буде коректним сьогодні намагатись якісь точні кваліфікації надавати цим діянням. Це все-таки нехай залишається за тими, хто працює сьогодні над цим. Але тим не менше ми можемо говорити про реакцію у світі, в тому числі пропозиції з точки зору юридичного вирішення цього питання, скажімо так, наслідків. Можемо говорити, обговорювати заяви посадовців українських з цього приводу. Реакція в світі, безумовно, є і на найвищому рівні, і генеральний секретар ООН вже сказав про те, що необхідно провести незалежне розслідування, покарати винних. Президент Франції Макрон заявив про те, що необхідно владі буде російській відповідати за це. Польща відреагувала, вона підтримала і те, що призупинено сьогодні було членство Росії в Раді ООН. Окремо про це, я думаю, можна буде ще сказати. І, звичайно, також, що необхідно створити міжнародну комісію з розслідування воєнних злочинів. Канцлер Німеччини Шольц також сказав про те, що необхідно проводити розслідування, що необхідно документувати це. Єврокомісія також реагує, Урсула фон дер Ляйн сказала про необхідність відповідальності за ці злочини. І скажу, що навіть Індія, яка, в принципі, займала, можливо, так сказати, більш м'яку позицію так щодо цих подій, також закликає провести незалежне розслідування. Є і більш конкретні пропозиції, можливо, вони лунають від тих осіб, які сьогодні не є діючими, але разом з тим є достатньо авторитетними. Наприклад, така відома особа, відомий фахівець, як Карло Дель Понте. Ми знаємо, що це колишній прокурор Міжнародного трибуналу з Югославії, з Руанди, дуже авторитетний фахівець, вона взагалі закликає видати міжнародний ордер на
арешт Володимира Путіна. Ну, наскільки це буде реально, подивимося, але є і такі заклики, вони є достатньо конкретними, і сказати, що це людина, яка не розуміє в цьому питанні, ми не можемо, звичайно, що. Все гучніше лунає таке слово, таке поняття, як геноцид. Бориса Джонсона воно теж лунало. Так, так, саме Джонсон був одним з тих, хто, в принципі, одним з перших це сказав. Ну, він обережно висловився, він сказав, що недалекі від геноциду ці події, але це вже серйозна заява, враховуючи рівень. Взагалі, що є геноцидом, давай, Владиславе, зараз розкажемо нашим глядачам, що можна вважати з юридичної точки зору геноцидом. Що підпадає під це поняття? Ну, я би ще хотів декілька слів все-таки про позицію діячів посадовців українських, так, тому що ми розуміємо, що в першу чергу це необхідно все буде розслідувати і на території України, і в першу чергу українським фахівцям. І президент Зеленський вже сказав про заклики до геноциду, тобто він озвучив, що такий намір є. Ми от якраз скажемо про те, що намір такий необхідний для визнання геноциду. Він вже наказав створити спеціальний механізм правосуддя в Україні якраз за ці злочини, тобто повинна бути спільна робота в даному випадку слідчих, прокурорів, суддів, які будуть працювати спільно. Ми бачимо, що така робота вже ведеться. Крім того, він закликав і громадян, ось це те, що кожен громадянин, який був свідком, який постраждав, може зробити, це надати свої показання для того, щоб була можливість зафіксувати все необхідне. Правоохоронці реагують, є заяви до Національної поліції, яка також проводить цю роботу. Виступила дійсно, я особисто уважно слухав інтерв'ю з цього приводу генерального прокурора Венедиктової, яка вже фахово говорила про те, як це відбувається, і про певні перспективи. Вона дуже обережна, каже про геноцид. Необхідно тут дослухатись до її позиції, тому що вона саме є в цьому плані однією з тих ключових посадових осіб, які над цим питанням працюють. Отже, що ж до геноциду, до його регулювання? Дійсно, його врегульовано декількома документами питання визначення геноциду, декількома резолюціями Генеральної асамблеї 46-47 років. Є конвенція про попередження злочину геноциду і покарання за нього 1948 року, яка надала визначення. Скажу деякі моменти з цього визначення. Це дії, які вчиняються з наміром знищити повністю або частково будь-яку національну, етнічну, разову або релігійну групу як таку. Тут ми вже бачимо ось цей намір. Серед дій перелічено і вбивство членів такої групи, і заподіяння тілесних ушкоджень, в тому числі і розумового розладу членам такої групи. Так, це і навіть заходи направлені на попередження народження дітей у такій групі. Тобто, в принципі, якщо казати про об'єктивну сторону, так, ми такі дії можемо говорити, що про них можна говорити, їх доводити, так? І це все фіксується. Складне питання є в тому, що необхідно довести намір знищити групу, до якої належать ці особи, проти яких було скоєно ці злочини. Я думаю, що я так лише припускаю, що пані Венедиктова, вона коли казала про те, що сьогоднішнє сучасне визначення геноциду, що з цим можуть бути непрості речі, вона мала на увазі в тому числі і це. Я так собі припускаю, що казала вона про це. І, в принципі, у виданні Міжнародного кримінального суду елементи злочину також були перелічені у 2013 році. Ці елементи, і йшлося про те, що по кожному елементу, ну, звичайно, не буду на цьому зупинятися, що необхідно доводити в цьому плані. Але скажемо одразу, що Організація Об'єднаних Націй вже була створена комісія для розслідування воєнних злочинів, так, тут прямо ми не будемо говорити про геноцид для розслідування, тобто міжнародний рівень вже є
працюють національні правоохоронні органи, вже і Головне управління розвідки Міноборони, воно надає переліки тих військовослужбовців російських, які були на цій території, які, власне, і могли скоювати конкретні злочини. Навіть щодо взагалі злочинів, то і в Одеському регіоні також було вже відкрито кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. Це 438 стаття Кримінального кодексу. Це в першу чергу було пов'язано з тим, що відбулося 3 квітня, коли було ракетні удари завдано регіону. Ми знаємо, куди ці планували. Це вже офіційно було зазначено, що це саме удари, які завдали економічної шкоди регіону важливої, коли його йдеться там про запаси палива, то так. І тут в цьому плані йдеться про порушення в тому, що це були об'єкти критичної інфраструктури, не військові об'єкти, і це було очевидно для тих, хто віддавав накази і хто їх виконував, тому йдеться про те, що вже кримінальне провадження відкрите з цього приводу. Ну і з продовження вже міжнародної реакції, з нового більш, скажімо так, Генеральна асамблея ООН дійсно призупинила членство Росії в Раді з прав людини. Я думаю, що це важливо в плані визнання міжнародної спільноти багатьох цих фактів, так? Тут одразу можна сказати, що може так здавати, що нібито не та кількість держав підтримала це рішення, якби це хотілося Україні. Так, можливо, вона у порівнянні з попередніми рішеннями стала менше. 93 держави висловились за, 24 проти і аж 58 утримались. Так. Але тут необхідно розуміти, що тут же йдеться не про саму відповідальність, про її необхідність, а йдеться саме про призупинення членства в Раді ООН. Тобто, я думаю, що деякі держави керувалися просто тим, що не треба повністю виключати Росію з усіх механізмів, можливо, сподіваючись на те, що ще не все втрачено і можна про щось розмовляти. Ну, наскільки це можливо, враховуючи все, що відбувається, не знаю, але, от, скоріш за все, вони виходили з цього. Тому просто не треба це сприймати як те, що ми втрачаємо щось на міжнародній арені, дивлячись на ці кількісні показники держав, які проголосували за, проти, утримались. Ну і, звичайно, ми бачимо дуже серйозну реакцію всього людства, просто простих людей, які реагують по всьому світу на ці події, тому я думаю, що міжнародне суспільство в будь-якому випадку не закриє це питання, не буде воно просто забутим, буде продовження. Потенційно ми, а країна-агресор, отримала цілу армію таких мародерів, потенційних військових преступників. Взагалі, як можна з цим жити? На бумазі, теоретично, армія – це ті, хто тебе обороняють, захищають. А ось так виходить, що ці люди, які повертаються на батьківщину там з телевізорами, собачими будками, там після гвалтувань, після вбивств, ну це ж нерукопожатні особи. Як взагалі з цим військове керівництво Російської Федерації, я розумію, що там у них вже давно там, можливо, дах десь поїхав, але все ж таки, теоретично, як взагалі буде функціонувати така армія, якщо вона практично, так, це армія мародерів, гвалтівників і вбивців, військових преступників? Так, Віталій, тут не можна не погодитись із цим, але незважаючи на всі ці речі, які складно пояснити, тому що з яких позицій пояснювати те, що відбувається, так, поставити комусь складно, я думаю, поставити себе на місце тих людей, які видають ці накази, які це виконують, тому тут складно про мотиви говорити, складно. Але тим не менше, треба бачити в кожних цих подіях, в діях, необхідно шукати також і раціональне, тому що не думаю, що там щось дійсно багато чого відбувається випадково. Я думаю, що більшість цих речей, вони є достатньо продуманими на багато кроків наперед.
Щодо цих звірств, ну зрозуміло, що можливо десь військові російські розраховували на інше. Вони не розраховували на такі бої, вони не розраховували на такі жертви. Ми знаємо, що були здійснені неодноразово вже так якісь ротації, якісь поповнення особового складу. Тому, в принципі, ми, можливо, з перших днів не бачили інформацію про ці звірства. Можливо, ми не все знали, звичайно, але тим не менш. Були найманці задіяні, хоча є інформація, що це скоювали взагалі регулярні війська. Є припущення, що вони не просто самі це скоювали, а мали відповідні завдання. Можливо, ці завдання були направлені, якщо говорити про перспективи, так, на залякування, безумовно, населення, для того, щоб в інших містах розуміли, які можуть бути наслідки. Хоча може все спрацювати і навпаки, так, тому що, розуміючи, що буде, люди будуть знати, що таке прихід ось цих російських військ до міста. Іноземні експерти кажуть дійсно, що ось ці зґвалтування – це просто є одним із таких засобів ведення війни сьогодні російською армією, як би це жахливо не виглядало. В будь-якому випадку необхідно розуміти і навіть не допускати того, що безпосереднє керівництво, вище керівництво, що воно не знало цього, чи воно не могло з цим нічого зробити. Тому що структура Збройних сил, вона ж є такою, що, в принципі, кожен військовослужбовець, він стоїть в певній вертикалі, так, в нього є безпосередньо його командир, відділення, командир взводу і так далі. І всі вони, в принципі, ж є під наглядом, кожен командир знає, де його люди. Тому казати про те, що там не було відомо, не можна. Навіть є припущення про те, що ось ці мобільні крематорії, це Подоляк висловив, так, таку думку, що вони і були сюди завезені на територію України саме для того, щоб приховувати сліди цих злочинів. Знаємо, що щодо мародерства, що це реалізується на території Білорусі. Це вже відомо, тому також казати про те, що хтось чогось не знав, не можемо, тим більше, що вже є інформація, що ті військовослужбовці, вони ще й повертаються на територію України. Але я думаю, що окрім цих причин, що там віддали на відкуп, скажімо так, цим бійцям, ці населені пункти і так далі, є ще інші, можливо, внутрішні причини, як мені вбачається, які не стосуються безпосередньо вже України, які стосуються саме внутрішніх питань самої Росії, тих військових, які тут були. Тепер, ось після цих подій, після розголосу всього цього, дійсно, кожен російський військовослужбовець, він замарений ось цими подіями. І сама ж Росія може проти своїх же військовослужбовців це в майбутньому, мені здається, використовувати. Тому що тепер вони всі є на гачку. Тепер для них більш проблематично є здаватися у полон, тому що вони розуміють, що буде відповідальність ще й за воєнні злочини. Тобто єдине, де вони можуть знаходитись, це і є територія Росії, ну, можливо, ще Білорусі. Вони будуть мовчати про те, що тут відбувалося. Тому що якщо вони захочуть щось розповісти, одразу ці самі спеціальні служби російські нагадають їм, що відбувалось, і там далі ж вже не буде залежати навіть від того, яка роль була конкретної особи, конкретного командира у скоєнні цих злочинів. Там можуть їм і приписати вже навіть те, що конкретна особа не робила. Але вони всі залишаються під підозрою. Будуть мовчати вони про накази, про інші злочини. Вони будуть мовчати їхні родичі, до речі, так? Тому що якщо і цей конкретний військовослужбовець не брав участь, то його, ті службовці, які у ньому з ним в одному підрозділі служать, так, вони можуть вже на нього вплинути, тому що вони залежні стають від російського правосуддя, від російських спецслужб. Я навіть не виключаю того, що буде якийсь розіграно такий показовий спектакль із звинувачення когось, так, дуже окремо, індивідуально, у скоєнні цих злочинів, що сама Росія може таке зробити. Це дійсно великий ризик для них в плані того, що вони таким чином визнають, що все-таки мали місце якісь злочини.
Але з іншого боку, вони можуть на це піти, тому що, в принципі, для внутрішнього споживача їхньої інформаційної продукції це все може спрацювати абсолютно нормально. Вони скажуть, що це були якісь там військовослужбовці, завербовані або Україною, або Сполученими Штатами Америки, які ось за якимось завданням ці злочини скоювали і так далі, і потім їх там через це засуджувати, а потім такий військовослужбовець, він же може якось раптово там померти від чогось, так, від серцевого нападу, або скоїти якесь самогубство і так далі. І продовження цієї історії не буде, інформації витоку не буде, але інші будуть ще більше залякані цим. Тому я думаю, що просто треба сьогодні розуміти, що може бути і такий розвиток подій, його треба правильно сприймати, якщо вони навіть розіграють це. Цікава думка, цікава, запам'ятаємо її. Пропоную зараз перенестися в наш регіон. Військова адміністрація доповідає, ділиться важливою інформацією. Є інформація, ну, ми обговорювали так наприкінці того тижня стосовно продажу алкоголю. Цього тижня з'явилася інформація щодо заборони приймати металобрухт і якось там його продавати. Прокоментуємо останні події з військової адміністрації, Владислав. Так, ну дійсно, як ти вже сказав, було підписано наказ очільника Одеської обласної військової адміністрації Максима Марченка щодо заборони приймати металобрухт, збирати його, здавати і так далі. Я думаю, це пояснюється і тим, що питання з металобрухтом, вони і до того мали такий характер, достатньо, скажімо так, темний, так? Як його там де збирали, і тим більше, що у воєнний час не потрібно ще з цим мати проблеми. Якщо якийсь металобрухт є, якийсь метал є, ми знаємо, що там до того конструкції відповідно передавали взагалі на потреби оборони, як з білбордів і так далі. Тобто так, дійсно це є. Діє і сьогодні обмеження щодо продажу алкогольних напоїв, так, вони були пом'якшені, ми про це говорили. Сьогодні лише в певний час може він реалізовувати з 9 до 15 лише слабкі алкогольні напої, але про це необхідно нагадати, тому що, мабуть, деякі люди сприйняли цей дозвіл як взагалі дозвіл купувати алкоголь та реалізовувати його. В принципі, ми бачили там, що були такі випадки вже зафіксовані, отже, нагадуємо, що це не так. Щодо комендантської години, вона діє. І слід нагадати ще раз, тому що люди, можливо, втомилися, люди вже нервують, тому що є таке прагнення, щоб завершилось це обмеження. Так, це перетинання блокпостів. Ми про це вже говорили, але ще необхідно нагадати про те, що блокпости не буду всі рекомендації там озвучувати, але головне є в тому, що їх необхідно перетинати спокійно, підготувати заздалегідь документи необхідні, спокійно зупинитись. В принципі, не робити якихось дій без вказівки на це відповідних службових осіб, які на блокпосту знаходяться, які будуть цим керувати. Не треба доставати мобільний телефон і знімати щось на блокпосту, коли вас зупинили, тому що може бути сприйнято. Це, по-перше, є порушенням, так, і може це призвести до якихось наслідків. Давайте знову-таки розуміти, що втомилися громадяни, але ми розуміємо, як втомилися ті, хто безпосередньо на тих самих блокпостах працює вже такий великий час, як вони вже втомилися. Тобто максимально спокійно треба поводитись. Крім того, ось прийшла весна, так вже погода змінюється, стає більш тепло, більше бажання в людей піти десь провести час на природі, відпочити. Давайте знову-таки пам'ятати, що ліси відвідувати заборонено. Ми знаємо, що узбережжя Одеського заливу, ну, небезпечне місце. І це про це попереджують і військова адміністрація, і наші військові, але є дуже сміливі одесити, які прогулюються з пісками. Є ті, які прогулюються, і вже були інциденти, які закінчувались трагічно. Все це було. Тобто просто хочеться нагадати ще раз, враховуючи, що все більш тепло стає. Не треба забувати про обмеження, тим більше, що тут є прямі загрози відвідування сьогодні узбережжя. Так. Ну і на останок, я думаю, що
Ми зустрічаємося 8 квітня, напередодні свята, важливого і сьогодні, як ніколи, актуального свята, День визволення Одеси від нацистів, фашистів. Ми знаємо, що є заборона збиратися масово біля пам'ятних місць. Прокоментуй, будь ласка. Так, дійсно, ця заборона є, причому в законі про воєнний стан, який ми вже неодноразово згадували, є такий можливий захід щодо заборони проведення мирних зборів, мітингів, походів, демонстрацій. І в законі, крім того, прямо вказано, що це заборонено. Про це вже нагадує нам і військова адміністрація, про те, що не треба цього робити. Дійсно, особливий день наближується. Дійсно, одесити звикли шанувати цей день героїв. І сьогодні, ну, можливо, ми не могли дійсно уявляти, що будемо в таких умовах знаходитись у цей день, але, тим не менше, ситуація є такою. Є такою, і навіть ці вибухи, вони нам нагадують про це. Вшанувати пам'ять, безумовно, необхідно. Необхідно, тому що сьогодні ми дивимося на це, можливо, вже і іншими очима на це свято. Складно вітати з ним, навіть враховуючи, що вже за два дні цей день наступить. Складно сьогодні говорити якісь привітання. Я думаю, що дійсно треба вшановувати тих, хто в ті роки визволив, і в той же час бути вдячними тим, хто сьогодні робить все на фронті, на різних фронтах, скажімо так. Є сьогодні безліч технічних засобів вшановувати пам'ять героїв, бути вдячними без відвідування цих місць, без масових заходів. Ми можемо їх використовувати. Ми можемо індивідуально вітати героїв, ветеранів. Я думаю, що сьогодні повинен бути зроблений акцент саме на цьому, тому що масові заходи, вони дійсно заборонені законом і можуть бути небезпечними. Ця загроза може бути абсолютно реальною. Тож не можу, скажімо так, привітати одеситів, але хочу виразити з іншого боку пошану і героям, які свого часу визволили наше місто, і тим, хто сьогодні бореться. Дякую, Владиславе. Погоджуюсь на всі 100% з побажанням і взагалі з зауваженням не збиратися масово, тому що не треба лишній раз провокувати ворога, хоча що його провокувати, це вже ворог, він є ворог. Зустрінемось. Тим не менш надавати якісь можливості робити скопичення людей, все-таки так, треба утримати. Так, звичайно. Зустрінемось, обов'язково почуємось на наступних тижнях. Готуємо важливі питання в юридичній площині. Будемо роз'яснювати, пояснювати, тому що війна йде, ми не повинні бути якось осторонь щодо таких правових юридичних питань. Незнання законів, не сам знаєш, що далі, Владиславе. Дякую, до наступних зустрічей в ефірі. Дякую, до зустрічі.